У Дніпрі мати продала дворічного сина за 1 мільйон гривень. Повістки з військкомату проходять навіть мертвим, а дружини здають в ТЦК власних чоловіків-ухилянтів. Польща готова видавати Україні чоловіків, що ховаються там від мобілізації. На підході і Литва. Українці не мають змоги скласти іспит на водійське посвідчення. Жителі російського Кузбасу масово донатять на ЗСУ, каже губернатор. Це новини на каналі «Україна сьогодні». Я Богдан Лазука. Добрий день. Польща допоможе Україні з мобілізацією. У своєму інтерв'ю Reuters міністр оборони наших сусідів Владислав Косиняк-Камиш заявив, що його країна готова допомогти повернути чоловіків призивного віку в Україну. Я думаю, що багато поляків обурюються, коли бачать молодих українських чоловіків у готелях і кафе і чують, скільки зусиль ми повинні докласти, щоб допомогти Україні. Як саме Польща буде допомагати повертати чоловіків призивного віку на батьківщину? Поки що невідомо. Але вже з відучора у Варшаві у сервісних центрах призупинили надання консульських послуг та видачу вже зроблених закордонних паспортів українцям призивного віку. Через що біля центрів утворились величезні натовпи обурених. Ви заплатите гроші, вас кинуть, будете стояти так, як ми. І вам буде говорити, що вам ніхто нічого не должен. Після ухвалення нового закону про мобілізацію громадяни призивного віку можуть отримати закордонні паспорти тільки в межах України. І слідом за Польщею про свою готовність допомогти Україні повернути втікачів висловив і офіційний Вільнюс. Міністр оборони Литви Лаурінас Кащунас заявив, що спершу Україна дочекається, як цю процедуру здійснюватимуть у Польщі. Попри невтішні для ухилянтів настрої в досі лояльних до них країнах, шукачі прихистку від мобілізації не припиняють тікати туди. Українські прикордонники затримали чоловіка, який намагався потрапити у Молдову. Тікав на надувному матраці через річку, де його і схопили. За надувний плавзасіб і докладний інструктаж бідолаха заплатив 2000 євро. Ще 2 повинен був перевести на картку вже за кордоном. Але тепер чоловік витратить ці кошти на сплату адміністративного штрафу. В Україні мобілізація вже набрала таких обертів, що чоловіків у військкомати здають їх власні дружини. Про це розповіла працівниця ТЦК, і, зокрема, про те, що в неї вже були такі випадки, коли жінки дзвонили і просили забрати на фронт їхню другу половинку. Дзвонять жінки і кажуть, що в мене чоловік ухилянт, ви можете його мобілізувати? Бували у вас такі випадки? Бували такі випадки. Ми не працюємо по такій схемі. Але вам ж треба ухилянти на річ знаходити, вам готові допомогти. Повістки надходять навіть тим українцям, що вже померли. Так, повістка прийшла колишньому головному редактору журналу «Футбол» Артему Франкову. Його запросили прийти і оновити свої дані у ТЦК Оболонського району столиці. От тільки журналіст помер ще восени минулого року. Ми ж нагадаємо, що військовозобов'язані після набуття чинності закону про мобілізацію обов'язково мусять звірити та оновити свої дані в ТЦК впродовж 60 днів. Якщо громадянин цього не зробить, його можуть оголосити в розшук, і тоді його шукатимуть вже не працівники ТЦК, а поліція. Для злісних порушників цієї норми законодавства передбачається санкції, зокрема штраф до 25 тисяч та обмеження права керування автотранспортом. Далі арешт майна та банківських карт. Із церкви за грати суд призначив 2 місяці під вартою настоятелю Святогірської лаври, якого напередодні затримала СБУ. Нагадаю, у середу Служба безпеки затримала митрополіта Арсенія за підозрою у роботі на росіян. Зокрема, є інформація, що він здавав рашистам місця розташування українських блокпостів на Донеччині. Також, за даними слідства, митрополіт ще до початку повномасштабного вторгнення поширював кремлівські наративи в церкві і називав агресію РФ громадянським конфліктом. Наразі йому світить до 8 років тюрми. Росіянка організувала бордель у Києві під носом у правоохоронців. В столиці викрито злочинну групу, яка під виглядом масажних салонів пропонувала клієнтам інтим. Організували незаконний бізнес 45-річна росіянка та її 38-річний знайомий. Спільники орендували квартиру у Шевченківському районі, де і налагодили діяльність 2 борделів. Пошуком клієнтів займалися через інтернет. До незаконного бізнесу зловмисники залучили ще чоловіка та жінку, які підшуковували працівниць для роботи в салонах. Тепер усім їм загрожує до 7 років позбавлення
волі. У Росії загорілися сотні літрів пального. Сьогодні зранку у Омську спалахнула нафтобаза. Чорний дим в небі місцеві фіксували за десятки кілометрів від міста. Відомо, що зайнялися три повні цистерни нафтопродуктів, по 200 літрів кожна. Вогнем охопило близько 1000 квадратних метрів підприємства. Гасити базу пригнали понад півсотні рятувальників і 1,5 десятки одиниць техніки, в тому числі 2 пожежних потяги. За даними російських ЗМІ, пожежа виникла через коротке замикання насоса. Проте виключати, що хтось знову покурив не в тому місці, не варто. Сміх та й годі. Росіяни донатять на дрони для українських розвідників. Напередодні губернатор Кемеровської області поскаржився, що місцеві перевели нашому ГУР уже 1 мільйон рублів. За його словами, невідомі в інтернеті організували сотні зборів на військову техніку, але гроші йдуть не нашим мальчикам, а відправляються в Україну. Пропозиція від голови Кемеровщини була не менш чудова, ніж ця новина. Припинити донатити на армію. Далі цитую. Кожен має пам'ятати, переказав гроші, допоміг ворогу. З початку року мошенники вынудили кузбасовців перевести на счета, з яких оплачуються дрони і вооружение ВСУ, 1 мільйон рублів. Обманують всіх. Ми обязаны это остановить. Каждый из нас должен предупредить в первую очередь родителей, детей, коллег, друзей об опасности. Эти переводы финансируют врага. 1 мільйон гривень за дворічного сина. У Дніпрі 19-річна мати продала дитину своїй бездітній знайомій. На виручені кошти планувала розпочати власний бізнес. Торговку правоохоронці затримали після того, як вона отримала гроші. Хлопчика, який, за словами матері, заважав її особистому життю, забрали представники ювенальної поліції. А горе матері тепер загрожує 15 років за ґратами. Система поглинає та перемелює найбезпечніших. Захисніших. І ми не маємо права стояти осторонь і мовчки спостерігати. До нас звернулася Аліна Пеньківська. У професійному житті старша експертка-криміналістка з 10-річним стажем у МВС. У приватному житті мати одиначка, яка виховує сина, що потребує реабілітації та інклюзивного навчання. За словами жінки, виховувати дитину їй допомагали власні батьки та бабусі. Але повномасштабне вторгнення змінило стан дитини. Цією ситуацією, на думку жінки, і вирішили скористатися у райвідділку, щоб її звільнити. З подробицями далі моя колега Ольга Максимова. Героїня цієї історії, поліцейська Аліна Пеньківська, служить у Солом'янському райуправлінні поліції Києва. За її словами, за весь цей час керівництво не мало претензій до роботи. Власне, криміналістику вважає своїм покликанням. Робота їй подобається і попри те, що вона мати-одиначка, яка виховує сина з певними проблемами зі здоров'ям, раніше не відмовлялась від добових чергувань і перші дні після повномасштабного вторгнення проводила на роботі постійно. Але стрес позначився на стані дитини. З'явилась самоагресія і літні родичі, які допомагали з доглядом, перестали справлятись. Дитина така збудоражена, весь на нервах. Він почав бути неуважним, почав не слухатись вчителів. Тобто за день по 2-3 дзвінки, щоб я з ним поговорила, заспокоїла. Тобто психологи навіть не справляли. Дідусі, бабусі, нього прадідусь, прабабусі, бабусі є. Вони просто перестали з ним справлятися. Дитина почала робити собі боляче. Я на добовому чергуванні, в мене просто розривався телефон, що з ним не справляю. Доходило до того, щоб просто його накачували заспокійливими, і дитина тільки так. Але це не вийде. Аліна звернулася до спеціалістів, і сину порадили пройти реабілітацію. Але фахівці наполягають на тому, щоб на цьому етапі мати більше часу приділяла дитині. Жінка обрала полегшену програму двічі на тиждень. Зі стосом документів та пояснень, каже, пішла до колег, попросила відстрочку від добових чергувань. Спочатку переконані, нібито поставилися з розумінням, але у підсумку не дали навіть перевестись. В розмовах чує образливі фрази і небажання розв'язати конфлікт. Мене повели всім колективом до начальника слідства, який ще вище, ніж керівник. На що він сказав? Переводьте. Шукай собі місце, переводьте, або ж ми тобі знайдемо місце тут, в районі. Я почала шукати місце, попросила дати мені відстрочку, щоб я зайнялася питанням реабілітації дитини. На що усно мені сказали, так, ми даємо. По факту мене просто почали, скажімо так, підводити до того, що треба написати рапорт і просто звільнитись, нікому не заважати своїй дитині, яке
Ну, і плюс мене зачепили ці фрази. Тобто, це, я такі фрази чула й до інших людей, там, де ми з дитиною займаємося, що безпосередньо, не хочу я називати хто, але один із керівників мені сказав таку фразу. Так, може тобі краще звернутися, піти працювати там, де такі є хвісті? Ми звернулись за коментарем до Солом'янського райуправління поліції, але поки що відповіді на запит не отримали. Тим часом героїня цієї історії в розпачі. Якщо вона звільниться, то втратить зарплатню і не матиме коштів для життя та реабілітації сина. Жінка не розуміє, чому керівництво так просто розкидається вмотивованими та досвідченими кадрами. Я дуже хотіла працювати в цій системі. Я навчилась на цю посаду. Я з першого дня від закінчення інституту працюю криміналістом. Скажімо так, це було мрія і покликання. Ну, чому я повинна це подати? Виходить так, що коли ти хочеш працювати, ти хочеш якось розвивати цю професію, якісь досягати нових висот, так? Якісь розширювати нові кордони для себе, для інших. Це нікому не потрібно виходить. Ну, я собі там відповідаю питання, чому так, тому я повинна кидати те, до чого я так довго йшла, професію, на яку я вчилася, до якої, скажімо так, я дуже довго йшла і дуже гарно вчилася, щоб стати професіоналом, тільки тому, що ну, так сталося з моєю дитиною. Якщо серед наших глядачів є фахівці з трудового права і ви хочете допомогти порадою нашій героїні, пишіть нам. Ми зв'яжемо вас з Аліною і цілком можливо спільними зусиллями зробимо добру справу. І наш наступний матеріал – це теж реакція на проблеми, якими діляться глядачі. Хотіли побороти корупцію, а побороли можливість людей отримати посвідчення водія. В столиці склалася критична ситуація з чергами на здачу іспитів в МРЕВ. Із запровадженням системи так званих електронних черг, подекуди кількість претендентів на один екзаменаційний талон сягає сотні. Відповідно, маємо ситуацію, за якої люди сплачують десятки тисяч гривень за навчання, а потім по півроку не можуть скласти іспит і отримати посвідчення. До нас звернулася випускниця Київської автошколи, аби ми розібралися в проблемі. Ось що вона каже. Я пішла на курси, щоб під час війни мати змогу самостійно і нормально пересуватися в разі небезпеки. Заплатила більше 20 тисяч гривень за теорію і за практику. Успішно склала внутрішній екзамен у школі. Сказали іти в МРЕО брати талон. Тут безпреділ. Вже другий місяць, як би я не намагалася, не можу виловити талон на здачу екзамену в електронній черзі через талон-бот. О 7 ранку нещодавно поїхала під саме МРЕО, щоб узяти талон вже в живій черзі. Я була 50-ю, коли приїхала, десь о 7:20. Поїхала за 2 години ні з чим. За людину до мене десь о 8:00 з чимось талони закінчилися, їх узяти не можна було, всі розійшлися. Хто і заради чого так людям життя під час війни ускладнює, не зрозуміло. Наявність серйозної проблеми визнає автомобільний експерт Олександр Кириленко. Він наводить прості математичні розрахунки. У Києві, мовляв, близько 140 автошкіл, а сервісних центрів після реформи залишилося усього 3. В кожному з них працює в середньому 7-8 експертів. Тож не вистачає ані людей, ані автомобілів. Самий основний веселий квест – це взяти талон на практичний іспит. Ідея, коли там по 3-4 місяці не можуть взяти, так вже півроку людина чекає. Люди стоять місяцями в електронних чергах. Щастить одиницям, адже полювання на талон може тривати безперервно кілька діб. Треба відкласти роботу, справи, сон і постійно сидіти в талон-боті та чекати, коли з'явиться те заповітне запрошення на екзамен, яке миттєво може бути перехоплене іншим охочим. У кого уривається терпець, їдуть під сам сервісний центр. Там шанс отримати талон також є. Але так само, як і в онлайн-варіанті, шанс це дуже примарний. У мене є теж ручні, які там по 2 місяці, по 3, по 4, по 5 не можуть взяти талон. Але є інший приклад учня, який виділяє просто день, приїжджає в сервісний центр, вони вже в чергах там дружились, вони вже знали, хто як, звідки приїхав. Учні зранку встають, вони там 4:30 замовляють таксі. Учень так само встає, заходить в систему в 3:50 ночі. Заходить в систему, і система показує, є талон. Вона бере талон і просто лягає спати. Ми звернулися до сервісного центру МВС України. Там радять претендентам зосередитись саме на онлайн-варіанті, бо 70% талонів розповсюджуються саме через талон-бот.
Серед причин ажіотажу називають нестачу екзаменаторів і те, що часто щасливі власники талонів не приходять на здачу іспиту, але свій талон своєчасно не повертають. Є досить велика кількість громадян, які реєструються онлайн і не приходять на практичний іспит. І якщо б вони їх скасовували, інші громадяни мали можливість скористатися їхнім місцем, з'явилося б вільне віконце. Ми запрошуємо всіх бажаючих до нас долучитись до нашої команди. А поки киянам лишається або поставити життя на паузу, повністю зануритися в полювання на талон, або спробувати пошукати вдачу в області чи навіть в інших регіонах, де ситуація з чергами на талони начебто не така безнадійна. Але є нюанси. Там точно буде незнайомий автомобіль, адже ваша автошкола, той, на якому ви вчилися, не надасть і буде незнайомий маршрут. А чи стикалися ви з проблемами при складанні іспитів МРЕФ і як долали їх? Пишіть нам про свій досвід в коментарях, обов'язково прочитаємо. А також ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на наш канал. Для нас це важливо, а вам буде цікаво. Обіцяємо. Гучний маніфест новообраної очільниці Запоріжжя. Не встигли депутати міської ради обрати Регіну Харченко на посаду виконувачки обов'язків міського голови, як інтернетом розлетілися неоднозначні відео за її участі. Візьми себе в руки і дихай. Влаштуй свій пропелер на старт. Десь підкрадається тихо і це вже здається на жарт. Авторство цих рядків належить українському митцеві Юрію Іздрику, а нова очільниця Запоріжжя, як виявилося, його палка шанувальниця. Тож до ситуації у місті вірш не має жодного відношення. Утім, дехто підозрює, що розповсюдження цього відео є елементом політичної боротьби в Запоріжжі за посади та вплив. Не знаємо, чи так це чи ні, але ж прикольно, погодьтесь. Такий многолику безликий, непевно, чи ти, чи не ти. Не парся, тримайся і дихай, і йди, і пливи, і лети. Кабаре «Мулін Руш» у Парижі обвалилося, а точніше його знаменита вивіска. У ніч на сьогодні лопасті червоного млина, що прикрашає дах легендарного кабаре, обірвалися. Вітряк впав із висоти у щонайменше 10 метрів. Лише дивом, о другій ночі поруч із популярною пам'яткою французької столиці нікого не було. Причина аварії поки невідомо. У закладі запевняють техніки, щотижня перевіряли механізм вітряка і жодних проблем із ним до цього не виникало. Якщо бути точним, це перший випадок, який трапився, відколи кабаре відчинило свої двері у 1889 році. Рівно о 20:00 на нашому каналі дивіться новий проект «Новини сьогодні» з Тимошенком. Там обговорюватимуть посилення мобілізації, що чекає тепер на чоловіків за кордоном, а також чому Папа Римський знову заговорив про перемовини між Україною та Росією. Програма виходить у прямому етері, тому ви зможете поставити питання експертам. Дякую, що залишаєтесь з нами. Побачимось!